80-річна Раїса Костюк збирає картоплю біля хати у селі Доросині Луцького району. А тут небагато. Ось оцих 4 є, більш нема. Це й позбираю. За день зберете? Ну що, ще у другий раз будемо купати. До вечора зберемо. Кажете, що минулого року було краще. Да, чим? Да. Більше була? Більше. І більше було картоплі, і більша сама. У сусідніх Залістях фермер-одноосібник Володимир Пащук картоплю зібрав. Нині готується вивезти урожай із поля. Каже, з гектара зібрав майже 20 тонн. Мені завжди мати казала, каже, треба, щоб всі сорти були, бо як один, то часом вродить, що забагато, а часом вродить, що і не буде. А так, одна картопля вродить, друга не вродить, і воно перекриє одне одну. Буде насіння їсти і на продаж. А нас як виростив, є урожай. Ціни не буде, бо багато є, буде ціна падати. А того, що нема, ціна є, то не продасиш його. Руслан Хомич керує фермерським господарством. На цьому полі вирощує капусту, моркву та бараболю. Показує картоплю сорту Гала. Вона росте невелика, вона на смак дуже гарна. Таке враження, що вона завжди молода, в неї нема шкірки. В нашій місцині, якщо взяти 5 останніх років, тобто товарної картоплі з одного гектара, вже відібраної, тої, якої можна реалізовувати, буде в середньому 10 тонн. Руслан Хомич каже, конкурувати з крупними агропідприємствами складно. Питання не в ціні повністю, відсутність якби ринку збуту, тому що маленькі фермерські господарства, невеликі, не допускаються якби до ринків збуту, до супермаркетів, до реалізації. А оскільки були закриті ярмарки з карантинними обмеженнями, то ми отримали такий удар. У моїх колег пішло дуже велике зменшення, в моєму господарстві зменшення борщового набору. Який цього року очікувати врожай, Руслан Хомич не прогнозує. Чи вигідно вирощувати овочі, каже таке. На сьогоднішній день заробляти гроші і розраховуватися по всіх платежах, платити орендну плату і розраховувати на те, що можна заробити в борщовому наборі на овочах, це нонсенс. Тому що ціна 3 гривні на картоплю або 4,50 на капусту. Ми маємо посіви, але там у нас є і кукурудза, і соя, і соняшник, і буріпак, і пшениця, і ячмінь, і овес. Цукровий буряк – це такі культури, які мінімізують ручну працю. Нині у центрі села Доросині підприємець із Кривого Рогу Руслан Гринюк приїхав обмінювати картоплю на кавуни, помідори та цибулю. Каже, їздить на Волинь із 1997 року. Кавун – 1,5 кілограма картоплі, помідори – 3 кілограма, цибуля – 3,5, олія – 11 кіл. За гроші беремо по 4 гривні. В прошлому році теж була ціна 4 гривні, я тут їздив, збирав. Взагалі в цьому році урожай хороший. За 4 гривні здавати картоплю закупівельникам не готова, каже жителька Доросинь Тетяна Василевська. Яка ціна хоча б 9 гривень? Хоча б так. Бо знаєте, бо люди стараються, вкладуть в ту картоплю, більше хімії вложить і того труда, що ти за неї візьмеш. Збір картоплі на Волині може тривати до жовтня, моркви та буряка – до середини наступного місяця. Капусту зрізатимуть ближче до зими, каже аграрій Руслан Хомич. Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.